прямо ще одне означення, так можна все буде? Означення мультиплікативної групи фільтра. Означення яке? Четверте здається? П'яте? Означення. Нехай R – кільце з одиниці. Нехай R – кільце з одиниці. Тоді множину всіх оборотних елементів цього кільця позначимо R зірочкою. Дорівнює множина всіх таких А належить F, що існує А в мінус першому належить F, таких, що А на А в мінус першому дорівнює А в мінус першому на А, дорівнює одиниці. Отака множина R зірочкою множина всіх оборотних елементів. І ця множина називається мультиплікативною групою кільця R. Мультиплікативна група кільця R. Вас нічого не смущає в этом определении?
недовірчивою, да? Коли ми ставимося, например, А-1, А-1 буде як, тому що воно шестить з всіх А. Іменно. Але покажіть мені те місце у означенні як, яке потребує подальшого пояснення або коментарів, або доведення. У А? Що ви сказали? Комутативність? Там не повинно бути комутативності. То що отут у означенні 5 я повинна пояснити, щоб воно було коректним? Да. Да. Я дещо назвала мультиплікативною групою. За словом група в нас закріплені певні зобов'язання. То якщо я дещо назвала групою, то я повинна вказати, що я мала право його так назвати. Тобто, теорема перша, якщо R кільце з одиницею, то R зірочкою група відносно нуля. Дуже саме,
вивчаємо. Ми ж групу розглядаємо як множину, отакі. Ми розглядаємо множину оборотних елементів з однією єдиною операцією множення. Тоді це буде група. Стосовно додавання ніякої замкненості не буде. Розглянемо за 6. Одиничка оборотний, п'ятірка оборотний, їх сума дорівнює 0. Так, замкненість довели. Тепер наявність одиничного елементу. Нам треба довести, що одиничка, одиниця кільця належить R зірочку. Ну, за означенням одиниці, одиниця на себе є одиницею. Отже, існує єдине з першого дорівнює одиниці. А якщо існує єдине з першого, то є належить R зірочку. І останнє. Треба довести, що для будь-якого А, яке належить R зірочкою, його обернений також належить R зірочкою. Як нам довести, що дещо належить R зірочкою? Вказати його оберненим. Тобто нам треба вказати, що існує обернений до А мінус першого. А як ми вже знаємо, обернений до оберненого, це буде просто А, да? Тому що їх добуток дорівнює одиниці. Існує обернений, отже, А мінус першому належить R зірочку. Тобто наше позначення було коректним. Ми маємо повне право оцю множину з операцією множення називати групою. Тобто з кожним кільцем з одиницею у нас пов'язано дві групи. Запишіть таке зауваження. Зауваження. Нехай R кільце з одиницею. Пишемо далі кільце. Тоді з кільцем R. Тоді з кільцем R пов'язано дві групи. Пов'язано дві групи. R з операцією додавання називається адитивна група кільця R. Адитивна група кільця R. І для будь-якого елементу А, що належить по цій адитивній групі, визначено його адитивний порядок, який позначається ОРД плюс А. Ну, він може бути скінченим, може бути нескінченим, але він визначений. Тобто для, існує адитивна група, для кожного елементу цієї групи існує адитивний порядок. І мультиплікативна група кільця – це R зірочкою з операцією множення. Мультиплікативна. І для будь-якого елементу А, що належить сюди, визначено його мультиплікативний порядок. Для будь-якого А, що належить R зірочкою помножити, визначено його мультиплікативний порядок. От тут внизу крестик. Якщо А не належить R з зірочкою, але належить R, то його мультиплікативний порядок не визначено. В нього немає мультиплікативного порядку. Тому що скільки ми його множити не будемо, в нього, ну,
оборотних елементів. Тобто, коли я кажу визначити мультиплікативні порядки елементів, то, звичайно, я маю на увазі визначити мультиплікативні порядки оборотних елементів, тобто елементів з R-зірочкою. Тобто елементи звідси, вони мають і адитивний порядок, і мультиплікативний порядок. Елементи, які належать кільцю, але не належать R-зірочкою, мають тільки адитивний порядок. Так. Є сюди питання? Сама теорія мультиплікативний порядок. Може мати і мультиплікативний. Давайте розглянемо тут. Візьмемо, наприклад, Z5. Візьмемо, нехай там, наприклад, одиничка належить Z5. Який адитивний порядок одинички? Що означає адитивний порядок? Скільки разів одиничку треба додати, щоб отримати 0? 5. Адитивний порядок дорівнює 5. Чому дорівнює її мультиплікативний порядок? Скільки разів її треба помножити, щоб отримати її ж саму? 1. Так, а тепер 2. Адитивний порядок 2. Скільки разів треба додати, щоб отримати 0? 5. Мультиплікативний. Скільки разів треба помножити, щоб отримати 1? 1 раз 2, 2 в квадраті 4, 2 в кубі 8, тобто 3, і 2 в четвертому 16, тобто 1. Адитивний порядок 3 знову-таки дорівнює 5. Мультиплікативний порядок трійки. 7. По теореме Лагранжа порядок елемента ділить порядок групи. Який порядок мультиплікативної групи Z5 зірочкою? 4. Бо там є 4 елементи. 1, 2, 3, 4. Отже, всі мультиплікативні порядки мають бути дільниками 4. Так, 3 в квадраті 9. Якщо порядок не дорівнює 2, то зразу пишемо 4. Да? Тому що 4 має тільки, ну, має дільники 1, 2 і 4. Так, і залишена четвірка. Адитивний порядок четвірки теж дорівнює 5. А мультиплікативний порядок 4. Чому дорівнює 5? 2. 4 в квадраті 16. Тепер дивіться, а чи було неочікуване, що, ну так, крім нуля, адитивний порядок нуля дорівнює 1. Ну, мультиплікативного в нього немає, бо в нього немає 1. Чи оце, що всі елементи мають адитивний порядок 5? Чи було це неочікуване? Ну, це вже порядок 5. Тут нету таких. Вот. По теореме Лагранжа порядок елемента ділить порядок групи. Порядок групи дорівнює 5. 1, 0, 1, 2, 3, 4. Тобто порядки адитивних елементів будуть або 1, або 5. Порядок 1 буде тільки в нейтральному елементі, всі інші будуть мати порядок 5. Тобто ми можемо нічого не обчислювати, а зразу оці всі п'ятірки написали. А якщо ми розглянемо Z6, то адитивними порядками будуть у одинички буде 6, у двійки буде 3, у трійки буде 2, ну і так далі. Тобто буде вже більше варіантів. Так. Зрозуміло стосовно цифри? На домашніх завданнях теж будуть подібні задачі. Треба буде познаходити у різних кільцях вишці порядки, адитивні порядки, мультиплікативні порядки елементів, яких вони є.